Як правило, зіткнення двох машин, після якого одна з автівок опиняється на даху, обертається для водія та пасажирів цього автомобіля серйозними травмами. Наступні ДТП, попри те, що одна з машин перекинулася з колес на дах, люди не постраждали. Чому у водіїв кардинально різні версії подій на те, що сталося, і чому серед білого дня у одного з кермувальників рівень алкоголю в крові був вищий за норму, подробиці з'ясовували наші журналісти. Упертість, нахабність чи просто неуважність одного з водіїв. Усі ці варіанти можна розглядати, коли розбираєшся у наслідках і причинах цієї аварії. Сталося все вдень на вулиці Луговій у Києві. В аварію тут потрапили «Опель» та «Део». Якщо поглянути на «Опель», можна припустити, що аварія не надто серйозна. Однак переводимо погляд трохи в сторону і бачимо «Део». Ось тут уже сумніви про серйозність того, що сталося, зникають. Наша репортер помітила цікаву деталь. На місці ДТП не було карети швидкої допомоги. І це могло означати лише дві речі. Постраждалих в ДТП немає, або ж травмованих уже забрали до лікарні. На щастя, тут доводиться говорити про перший варіант. Як ви бачите, лобове скло та каркас автомобіля пошкоджений, але попри понівечений автомобіль, водій та пасажири обійшлись незначними травмами. Водій «Опеля» також не постраждав. Першими свої подробиці автопригоди нам розповів водій та пасажир «Део». Водій каже, кермувальник на «Опелі» його підрізав. Молодой чоловік не пропустив, виталкував на встречне движення. Отбойників нету, в зв'язку з цим занесло, він підрізав. Ми проїхали буквально метрів 10 по двойної сплошної, почали його обганяти, і він ударив своїм лівим переднім колесом по нашому правому задньому колесу. Нас при цьому почало розкручувати і перевернуло на кришу. Водій «Опеля» у свою чергу переконує, що він не винен. Це навпаки, його підрізали. Він мене почав обганяти майже по встречній полосі і різко передо мною крутанув руль вправо. Він хотів, по ходу, прогнати мене в середню полосу. Ну і ударили мене. Поліцейські оглянули місце аварії і попередньо кажуть, що все-таки схиляються до версії ДТП, яку озвучив водій «Опеля». За попередніми даними, саме водій «Део Матіс» порушив, виїхавши на зустрічну смугу, яка була присипана піском, в результаті чого втратив щеплення і понесло його. Крім того, обидва водії пройшли тест на драгері і водій «Део» його, так би мовити, провалив. Ну, його драгер задув, у нього 0,29 проміллі. То випушити? Так, да, він не трезвий. Він просто спішив куди-то, мабуть, і все. Це незначне, однак все ж перевищення мінімально допустимої норми алкоголю в крові. Хто ж таки кого підрізав, з'ясують правоохоронці. Більше відео про надзвичайні події, в тому числі дорожньо-транспортні пригоди, дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.